Криворізький навчально-виробничий центр вперше делегував своїх вихованок на чемпіонат України з перукарського мистецтва. Всупереч розповсюдженому вислову, млинець не виявився гливким. Додому дівчата повернулися з двома срібними медалями, підкоривши суворе журі. Це наші учениці, звичайно, під керівництвом наших майстрів, які завоювали ці нагороди. Це дуже нам почесно, дуже приємно, і що дає можливість реалізація нашому навчальному закладу і в дальнішому. Участь в конкурсі дають дівчатам, нашим учащимся і нам теж старатися і показувати свою професію, во-первых, во-вторых, все-таки це конкурентоспособная такая профессия, что нужно показывать и достигать каких-то уровней, которые вот мы достигаем сейчас на чемпионатах. Это стимулирует всех наших студентов и мастеров все к дальнейшему росту в этой профессии. Апетит, як то кажуть, приходить під час їжі. Попереду у майстрів нові чемпіонати та очікування нових вже золотих медалей. У нас наступні плани – поїздка до Дніпропетровську на чемпіонат перукарського мистецтва, де ми також будемо займати місця. Які місця? Призові, тільки такі. Ще одна приємна новина надійшла після проведення міжнародної виставки «Навчальні заклади 2015», що проходила у Києві. За її підсумками, Криворізький навчально-виробничий центр отримав гран-прі у номінації «Лідер професійно-технічної освіти України».